Колектив територіального центру соціального обслуговування Центрального міського району взяв участь у проєкті «Місто нашими руками» і виграв грант на суму у 60 тисяч гривень. Фінансування надав центральний комбінат групи «Метінвест». Всі кошти пішли на створення центру з надання сервісних послуг – мобільного офісу. Він стане у нагоді спеціалістам терцентру, які зможуть оформити будь-який документ чи оплатити рахунки безпосередньо вдома у клієнта. Для тих пенсіонерів, що прикуті до ліжка, це панацея від стояння у довгих чергах чи пошуку необхідної банківської установи. Ми дуже тісно працюємо з терцентром, дружимо з ними. І для нас ця допомога, яку вони зараз нам будуть предоставляти, настільки важна, настільки потрібна і необхідна, так как люди инвалиды по зрению, и куда-то сходить, где-то что-то оплатить, где-то получить консультацию, это настолько сложно и настолько тяжело, я считаю, что это очень нужно. На кошти гранта було придбано 4 ноутбуки та стільки ж принтерів. Ефективність роботи цієї техніки встигли перевірити на місці. Люди, требующие нашей защиты, нашей помощи, те, которые в силу уже почтенного возраста или состояния своего здоровья не имеют возможности сегодня прийти в банк, прийти в территориальный центр собственными силами для того, чтобы выяснить информацию о субсидиях, об коммунальных платежах. Теперь будут иметь такую возможность с приходом на дом социального работника получить полную информацию. И не просто получить информацию, а еще и оформить то, что требуется. Либо же оплатить коммунальные услуги, либо же тут же подать заявку на оформление субсидии. Это на самом деле очень важно для тех, кто в такой помощи нуждается. Представники центру планують і надалі брати участь у подібних проєктах, які будуть направлені на покращення якості обслуговування непрацездатних громадян та пенсіонерів. Такая возможность у нас получилась благодаря тому, что мы поучаствовали в проекте «Город нашими руками» при содействии компании «Метинвест» и нашего ЦГУКа. Благодаря Шевчику Дмитрию Владимировичу мы смогли осуществить подобный проект.